Коротше, ви знімаєте, що всі хороші, да? Поліцейські. Хто це такі? Хто це такі? Це Павло. 157 суддя. У мене немає ніяких пошкоджень. Час випадку була замічена особа. А це вже моя територія. Ого! Що? Ми думали в пастух заїхати у тебе. Дякую. На районі вон біля мене. Понял. Пише люди. Так. Дякую. Дикто мене стоїть так вичитав. Перепрошуємо, ти бачиш. Що? Що? Добрий вечір, я спектр школі електронної поліції міста Руського. Що ви перепристроювані на пішили повороти? Там вже замучився і зробити з ворогу. Я розумію, з роботи? Ні. З роботи туди родичі. Особі, яка керує транспортним засобом, стаття 126, частина 2, закривання транспортного засобу, яка керується. Патрулюючи по вулиці Набережній було помічено автомобіль Passat CC, який здійснив стоянку ближче 10 метрів до прилеглої території. Відповідно, ми зупинилися, підійшли до даного автомобіля, оказалося, що в автомобілі знаходиться дві особи. Перша – це водій, який надав керування транспортним засобом особі, яка не мала права на це здійснення керування транспортним засобом. Відповідно, цих дві особи було складено постанови за статтями 126 частиною 2, яка передбачає керування транспортним засобом особи, яка не має на це права, або також передання транспортного засобу особі, яка не має права керування транспортним засобом. Дана стаття передбачає санкцію 510 гривень. Ну, потрібно її сплатити протягом 15 днів. Якщо не сплачують, даний штраф буде подвоєний. Я можу сказати, блін. Коротше, ви знімаєте, що всі хороші, да, поліцейські? Не обов'язково. Не обов'язково. А вони, коротше, непогані, з одної сторони. Вони, коротше, знімають, вроді би, на цей, ну, камери, да? Камеру знімають і потім беруть взятки. У вас є докази? Ну, я знаю це. Докази я не хочу говорити про це, про себе. Ви вживали сьогодні алкогольні напої? Звісно. Не спорю. Зживав. Я знаю, що вони, поліція вирубає свою, коротше, камеру, бере взятки. Ви можете назвати конкретно прізвище, дату, коли це було, з якими людьми? Та ні, про що, я що, дурний чи що? Вас особисто брали? Ні, абсолютно ні. Я ж не дурний. А я знаю тільки, що беруть взятку. А знаєш... І звідки ви це знаєте? Бачили це на власні очі? Абсолютно, так. Да. А чому ви тоді не зупинили це правопорушення? Я зупиняв, я просто не хочу про це говорити. А коли це було? Ой, Боже. Дату можна назвати? Не Луцьку. А це є Червоного... Дивіться, вам поясню, в Червонограді знаходиться бивший. Да. Не зараз, не патрульна Червоноград, поліція. Червоноград, до речі, Червоноград. Угу. А ви знаєте, що патрульна поліція запущена у Львові, а не в Червонограді? Львов, як мені сьогодні сказали, що вони дуже хотіли... Вони будяються. У Львові бояться, бо там. А Червоноград... Супер. Беруть взятки, ви знаєте, це не патрульна поліція. Знаю. Не хочу говорити. Не хочу.
А наш вам не треба. Зрозуміло. Діти краще відпочивайте, чому ви вмерзли. Дивіться, в присутності поліцейських ви вживали лайливі слова. Це вже стаття 173. Так, теж. Так. Так, теж. І в сторону поліцейського. В сторону поліцейського. Так. В сторону поліцейського. Ти мені щось показав? Покажу. В суді. Опа. Покажу. Покажу. В суді. Чувак, ти не правий. Чому? Ти нічого не знаєш. А що я маю знати? Того, що ти 2-3 місяці тільки що знав, що таке поліцейське. Шановний, чому нам краще не піти відпочивати? Ні, ти не... Давай, я загружу на якісь статті. Ти не знаєш нічого. Абсолютно. Діти відпочивайте. Перша, друга, третя, п'ята стаття, 157. Чому? Давай пообщаємося. Ну, чого ви цього хочете? Да. Діть висіли. А чого я? Ні, йди сюди. Я ж з вами хочу спілкуватися, ви зі мною. 157 стаття. Ви перевіряєте мій рівень знань? Так. Для чого? Просто. А ви скажете? На камеру. А ви скажете? На камеру. А ви скажете? На камеру, ти знаєш? Звісно. До речі, давайте. Ти що? Ні, на камеру не скажу. Я вже вам сказав 173. Камера. Те, що ви наговорили. Камера знімає. Будь ласка. 157, 158, 159, будь ласка. На камеру нам скажи мені. Чому? Так. Шановний, йдіть відпочивати. До побачення, типа. До побачення. Пішов нахуй і все. Я нічого не знаю, блін, моя хата скрає, так? Проходьте з мною. Заходьте, проходьте. А це вже. А це. Ей! Шановний. А це вже моє. Проходьте. Я не рвуся вашого права власності. Чувак, зараз тебе в'їбу. Дивися, дивись. Чувак. Чекай, ти не правий. Я зараз на кото. Ой, бля. Ти стоять. Стоп. Добре. Ліг. Ліг на землю. Я лежу. На землю ліг. Я лежу, блядь. На землю. Ліг. Я лежу. Мене. Я лежу. Ой, бля. Поки. Під час виклику була замічена особа, яка вживала образливі слова, незазорно лаялась. Також ображала поліцейських та громадян, які знаходились біля нас. Ми зробили зауваження, особа не припиняла свої дії. Сказали, що вона зараз вчиняє хуліганські дії, а зокрема вживає образливі слова, лається. Ми її попередили, що вона буде затримана. Особа все одно негативно відреагувала. В процесі попередив особу, щоб вона її краще йти віддихати. Вона все одно не реагувала, продовжила вчиняти попередні сказані дії. Після чого особа була затримана, але затримана з певними проблемами, те, що ми довго якби з ним возилися. Після чого нам допомогли ДСОшники, Державна служба охорони. Особу затримано, доставлено в міський відділ, освідувано, складено також матеріали за статтями 173 та статтею 185. Задні тапочки, дайте тапочки, діти, бля, задні тапочки. Особа відмовилася від освідування. Лікар зробив після слова? Так, те, що особа знаходиться в алкогольному сп'янінні. Мене ограбило. Де ви якусь? Зайди, будь ласка, на мене. Я тільки забираю номерочку. Я вам нічого не дам. Хто ви є? Хто ви є? Дивіться, хто це такий? Хто це такий? Це Павло. Де тут пише, що це охорона? Що він охороняє? Кого? Мене? Він охороняє жителя міста Луцька?
Чи ви охороняєте, рідні? Дмитро, прийдіть сюди. Дивіться, шановні жителі міста Луцька, я не розумію, що дана людина охороняє. Дивіться, я вам чесно... Я бачу, що ви зараз порушуєте. Ви чините дрібне хуліганство. Які? Конкретно? Які виражаються в ваших діях? Конкретно говоріть, не треба мені говорити, я сам юрист. Ви знаходитесь в стані обов'язкового сп'яніння. Так. Що я порушую? Є. Порушуєте громадський порядок. Який? Який? Так. Шляння до людей. Ну дивіться, громадянини України, ну, типа, допомагайте. Я чую досить такі добре. Я нікого не... Шановний, я вас чую досить добре, не потрібно кричати. Добре, я не кричу, давайте, ну, які до мене є, ну, які до мене є претензії? Я вам запропонував три варіанти вирішення вашої проблеми. Конкретно. Ви йдете на контактний... Конкретно? Конкретно, на рахунок вашої виклички. Де ваш друг піде забрати її перше. Які? Я міг з вами піти забрати ваші речі. І де ж забере? Ви мені це перший раз говорите. Це є раз. Я вам повторив 4 рази. 11 разів я повторив. Дивіться, полісмен Давидюк. Ви на камеру, будь ласка, не іскажайте відомості. Тому я що? Тому що? Знімає патрульник камера. Дуже добре, дуже добре. І ваша главна говорить, не довіряйте нам. Я вас поважаю, але я вам не довіряю, рідні. Давайте, думаю, доказуйте, що ви є дієві. Що я порушую? Який закон? Давайте конкретно, хлопці, я не люблю ганяти пустословія. Хлопці, що я порушив? Який закон? 173. Який? Що? Тихо! Тихо! Що говорить даний закон? Що говорить даний закон? Що я порушив? І, значить, до людей. До яких людей? Воно сп'яніння, також передбачається. Хлопці, ви мене на детектор перевіряли. Я в алкогольному сп'янінні. Ви мене перевіряли. І що? Хлопці, це я без вас скажу на камеру, я сьогодні вживав алкоголь, але мене ніхто не перевіряв на любому детекторі. Все. Все, мене ніхто не перевіряв. Не в наркодиспансері, не брав мене кров. Дивіться, шановні жителі, тихо, не треба мене... Ми заплатили гроші. В мене немає ніяких пошкоджень на руках в плані пошкодження. Можете не кричати, шановне, Дмитро? Ну, він так розмовляє, він не кричить. Все, дуже добре. Рідний, ви говорите мені, людині, яка платить податки, про те, що я щось порушую. Що я порушую? Я вам... Які громадські пошуки? Я вас визвав на те, що на мене порушили громадські пошуки. А ви говорите мені, що я винний на камеру. Я питаю, ви, полісмена України, чи є до мене конкретне запитання? Якщо немає, я готовий зайти з ним чи з полісменом України наверх, на п'ятий чи на будь-який етаж, забрати свою куртку, крім охорони. Мало того, забрати куртку, зняти показання. В державному крім охорони, тільки це люди, які порядку, зацікавлені, в межі українських це є люди, порядків, які зацікавлені, які допоможуть мені забрати мою куртку і їхати додому відпочивати. Все. Так. Якщо є конкретні запитання, я готовий дати відповідь. Хто? Номер. Там, де ви речі свої залишали. Згідно чого, я хочу, щоб мені відшкодували гроші, які я заплатив за перебування в цьому закладі. І пояснили на камеру, згідно чого я не можу перебувати в даному закладі. Та немає, вони його забрали. Ні, я вибачаюсь, є. 382, ну, це все. Є, значить, нема, значить. До того, як стати поліцейським, я був самозвичайним студентом. Закінчив Рожищенський коледж. Після того недовго часу, але стояв на біржі праці. Вирішив пробувати свої сили в патрульній поліції, так як роботи як такої за спеціальністю не було. Думаю, чим не спробувати свої сили в поліції. Спробував, кожна зміна як нова.
ми заступаємо на зміну на службу. Ми не знаємо, що нас може чекати. Буває, що ми їздимо самі собі роботу шукаємо. Буває, що в нас навіть немає часу, щоб пообідати. Буває, що ми їздимо, у нас виклик за викликом. Був виклик, що жінка не виходить на зв'язок, позвонила, зателефонувала до поліції на гарячу лінію її подруги. Що вона вже 3 дні не виходить на зв'язок. Ми приїхали, жінка, в неї був серцевий напад, стоїть, що вона впала в коридорі і полежала там 3 дні. Як ви дістались до неї? Двері були зачинені. Спочатку викликали рятувальників. Це був 2-й поверх. Ми допомогли, особисто я заліз на так якби як в під'їзд, піддашок я такий. Заліз на той піддашок, потім приїхали рятувальники, ще один хлопець рятувальників заліз до мене, я його підстрахував, він заліз через вікно і зсередини відкрив двері. Що не влаштовує? Я не розумію людей. Я розумію тих самих пішоходів. От я особисто я стараюся робити все, сказати правильно, неправильно, частіше правильно. Навіть немає того автомобіля, я йду до пішохідного переходу. Дивлячись на людей, ну, здається, всі розуміють. Але їде патрульний автомобіль і, так би мовити, по-наглому переходити перед автомобілем чи патрульним дорогу в невстановленому місці, це вже, я думаю, занадто. З такими людьми ми спілкуємося, проводимо бесіди на людей, які нас не розуміють, кажуть, та я тут ходив і ходити буду. Ми, звісно, складаємо постанови. От бувають такі спірні навіть ситуації, коли людина просто не хоче тебе чути. Коли ти з нею спілкуєшся, ти навіть не можеш, так би мовити, ставити слова свого. Ти йому пояснюєш, що він порушив. Він каже, я не порушую, і все. З такими людьми дуже складно спілкуватися. Багато випадків, точніше більшість випадків, викликів і тому подібне, це виклики на підґрунтя, якому є алкоголь. Я думаю, якби люди менше вживали алкоголь, тому і викликів менше було, і роботи нам також менше було. Деякі люди хочуть довести свою правоту, спираються на закони України. Я б навіть сказав на закони, які вони самі в повній мірі не знають. Складаючи матеріали по адмінправопорушенню, у нас потрібно складати дуже багато матеріалів. Так якби ми вносили про адмінправопорушення відразу ж постанову, це було б набагато простіше, і ми зразу людину зобов'язуємо сплатити той самий штраф. А по адмінматеріалам, по деяким, по тій самій 173-й, по потрібне хуліганство, ми повинні відправляти матеріали до суду, тоді через деякий час шукати того самого правопорушника по місті, їздити, забирати його і відводити до суду. Навіть якщо це не ваш робочий? Так. Навіть у вихідний ми повинні його знайти і доставити до суду.